Із Днем знань школярів Попаснянської гімназії, що на Луганщині, привітав голова Тернопільської обласної ради Василь Комінець і запросив у гості на Різдво. Василь Комінець приїхав до Луганської області із гуманітарним вантажем для школярів та наших вояків. Збір цієї допомоги ініціювала Тернопільська обласна рада в рамках акції «Тернопільщина дітям Донбасу». Було зібрано 20 тонн продуктів та усього необхідного для шкільного ранця і для військовослужбовців на загальну суму майже 300 тисяч гривень. До акції «Тернопільщина дітям Донбасу» долучилися тернопільські школи, підприємці, аграрії, представники влади та небайдужі тернопільці.